Депутати Підгайцівської сільської ради просять священнослужителів та духовенство УПЦ Московського патріархату, які служать на території громади, змінити канонічний статус та вийти з Московського патріархату. Крім того, обранці громади звернулися до президента України та парламенту, аби пришвидшити ухвалення законопроекту про заборону Московського патріархату на території України. На їхню думку, діяльність УПЦ МП носить відвертий антидержавницький та антиукраїнський характер. Тому заборона сприятиме захисту національної безпеки, суверенітету та територіальної цілісності української держави.